Вітаю, шановні глядачі! В ефірі програма «Пряма мова». Програма, де ми спілкуємося з цікавими людьми та обговорюємо ті теми, які є актуальними. Сьогодні в мене в гостях письменниця зі Львова Оксана Сайко. Вітаю вас, пані Оксано, в студії. Вітаю, власне, на Рівненщині. Не знаю, чи ви вже вперше, чи ви вже були у нас. Ще в Рівному не була. Вперше. Власне, сьогодні відкриваю для себе місто. Знайомитися, скажімо так, з нашим краєм. Власне, що привезли до нас? Що будете презентувати у нас? Буду презентувати книжку, яка щойно побачила світ, скажімо так. Птахи завжди повертаються. Про що вона? Ну, якщо її розглядати з боку літератури для підлітків, вона досить нетипова. Можливо, через те, що, власне, вона викликає трішки важкі емоції через той тягар, який звалюється на плечі зовсім юної героїні, якій 17 років, яка закінчує школу. І, власне, це тема самотності, тема відчуження з батьками, несприйняття десь її однолітків. Тобто вона є білою вороною. Вона опиняється в дуже складних обставинах. І, власне, теж тут така тема інакшості, тому що вона не схожа десь на інших, і вона глибоко це переживає. І одного дня вона опиняється в божевільні, і вона не пам'ятає, яким чином вона туди потрапила. Тут є ще такий ефект камери обскура, тобто перевернутого зображення. Тут виникає питання, де насправді божевільня, чи в будинку, де люди начебто ненормальні, чи навпаки в світі розумних і нормальних. Тобто тут же читач для себе намагається зрозуміти. І це також книжка про те, як важливо боротися за місце під сонцем. І це дуже складно і не завжди вдається проходити якісь такі випробування. А власне, що наштовхнуло взагалі написати у вас таку книжку? Ну, це, мабуть, від самого початку в мене було якесь тяжіння до психологічних тем. А оскільки в мене є медична перша освіта, і в мене бували лекції в такому будинку для божевільних, і я бачила тих людей, я бачила їхні очі, коли нам під час лекцій демонстрували тих пацієнтів, і я десь себе ловила раптом на тому, що я починаю їм вірити. І навіть в тій книжці є один персонаж, який є прототипом тої людини, яку я зустрічала там. І оскільки я з медичної родини, я з дитинства любила переглядати татові підручники з психіатрії, і мені було цікаво читати про різні хвороби, і в 14 років, описуючи якісь там пригоди, наприклад, хлопчиків, я могла десь паралельно описувати про якусь там людину, яка страждала на шизофренію, її вважали там примарою, бо вона з'являлася там коли-неколи. Ну, тобто такі моменти мені були страшенно. То ця книжка трішки така психологічна. Вона психологічна, так. Для кого вона розрахована? Чи може її читати дорослий, чи тільки, скажімо, підлітки, якщо там є 17-річні такі дівчата? Взагалі я її писала для дорослих. Угу. Тобто на той час, коли я її писала, я, в принципі, тоді ще не писала для підлітків чи для дітей. І оскільки там тема досить така важка, серйозна, я вважала, що це от тільки може бути для дорослих. І там ще є такі от розмови божевільних, в яких є в тих діалогах присутні якісь підтексти, і я вважала, що можливо для підлітків вони будуть незрозумілими. Але коли видавалася вже книга, власне, видавці мене переконали, що от це є власне книга для старших підлітків. Тут навіть є такий маркер 16+. До речі, хотіла запитати, що власне там є 16+. Так, тобто мені доводили, що навпаки, це є книжка. А скільки часу писали взагалі от таку книжку, наприклад, скільки пишете? Ну, приблизно кілька місяців вона писалася, але вона написалася років 6 тому. Тобто вона раніше написалася, ніж я почала писати. А взагалі, коли ви почали писати? Скільки років? В 11 років. І це сталося теж так несподівано. Тобто, напевно, якісь такі були моменти, які мене до того підвели. Наприклад, в дитинстві мене дуже вразив колись фільм про австралійського письменника Алана Маршала.
І я пам'ятаю, була під враженням, скільки там показували з його дитинства, він захворів, втратив здатність рухатися, його паралізувало, він потім ходив лише на милицях. І життя для нього втратило якісь барви, десь виникли якісь обмеження, і власне якийсь йому друг порадив записувати все, що з ним відбувається, або те, що він хотів би, щоб відбувалося. І тоді воно мене так чимось зацікавило, і я почала теж записувати якісь події, які відбувалися в школі. А що було цікавіше, я додавала своїх фантазій, але по-справжньому все трапилося власне в 11 років, коли я якось прийшла додому, взяла до рук зошита. І не знаю, що це був за якийсь імператив, незрозумілий абсолютно, якийсь навіть містичний. Коли я взяла до рук зошита, я почала писати, не знаючи, що я буду писати. І так я написала першу свою повість «Таємниця старого будинку». І відтоді воно в мене от так якось пішло. Це теж був якийсь такий психологічний, скажімо, твір? Чи... Це пригодницький твір. Пригодницький. Так. Там зводилось до того, що хлопчик десь потрапляє на узлісся, знаходить старий будинок і, переступивши поріг, потрапляє 100 років назад, в минуле. І з ним відбуваються якісь кумедні речі. Тобто... І він, на жаль, не зберігся. Той зошит загубився. А віднайти десь, не знаєте? Ну, вчителька дала почитати одному місцевому журналісту з районної газети. І десь отак потім воно загубилося. Скільки часу проходить, скажімо, від написання однієї книжки до другої? Власне, тут бачу друга книжка. Ви її теж будете презентувати, я так розумію. Так, досить... це книжка, яка 2 роки тому вийшла в видавництві «Піраміда». Це теж психологічні повісті. Перша повість теж вона для мене особлива. Це особлива тим, напевно, книжка, вона позачасова. Mm-hmm. Тобто це могло відбуватися 50 років тому або зараз. І там дуже важко вловити, коли саме це відбувається. І вона така трішки чуттєва, трішки теж у чомусь поетична, і теж там проблема інакшості, бо у першій повісті «До сивих гір» йдеться про горбату дівчинку, яку всі вважають несповна розуму. Вона теж десь не має того розуміння, любові, сприйняття. І врешті їй трапляється людина, яка її підтримує, але не все так просто в житті, і їй доводиться стикнутися з самотністю. Ну, тобто, не хочу зараз переповідати сюжету, але... А от, власне, писати такі, скажімо, історії психологічного, дуже важко, психологічні книжки? Мені не важко, мені це дуже цікаво, тому що, мабуть, в ту хвилю, коли я пишу, я не просто себе вкладаю в тих героїв, а я, навпаки, намагаюся влізти в шкіру тих героїв, бути ними. І тут, напевно, ще велику роль зіграло те, що мені от якось щастило таких людей інакших зустрічати. Тобто, виходить, книжки ви пишете, скажімо, оповідання, повісті з реальних історій, зустрічаєте реальних людей, чи все-таки ви десь видумуєте собі тих своїх персонажів? Ну, тим цікавіше для письменника все-таки вигадувати, але в кожній історії є якась частина правди. Це те, що ти десь спостерігав, десь чув від кого, десь навіть, тут, наприклад, навіть в тій повісті «До сивих гір» є моменти, які мені розповідала бабуся, і там буквально такі от вкраплення, начебто незначні, дещо мені батько там міг розповісти. І начебто вони забуваються, але в момент, коли ти пишеш, зринає якась така пам'ять, і воно виливається на ті сторінки. Ось. І, напевно, в ту хвилю, коли я створюю ті образи, я десь занурююся. Тобто, я це вже не я, а я це ті герої. А скільки... Я живу життям тих героїв. Це цікаво. Власне, скільки проходить часу, про це я задала запитання, від однієї книжки від написання однієї книжки до другої? Ви якийсь проміжок часу берете, скажімо, півроку? Чи все-таки воно якось час від часу, кожна книжка сама по собі пишеться, або десь відкладається якийсь? Ну, це буває по-різному. Буває, що пишеться таким, як би сказати, запоєм, а буває, коли ти раптом перестаєш бачити, і не знаєш, що буде далі, і зупиняєшся. А буває так, що одна ідея перебуває іншою ідеєю. Коли ти пишеш повість, раптом хочеться тобі написати ще якесь оповідання. І навіть у мене був такий випадок, що я пишучи роман,
мені перебила ідея цю ідею роману, і я його відклала і про нього забула навіть. І я перейшла на малий жанр і почала писати оповідання. І через кілька років я раптом згадала, що в мене недописаний той роман, і я до нього повернулася. Тобто такі навіть хімерні речі. І не буває так, що от ви писали, забули про цей роман, потім його, скажімо, віднайшли, про нього згадали, але дописати його не можете. Чи такого не буває? Є недописані речі, є кілька недописаних, і, чесно кажучи, прикро, що воно якось так обірвалося. От переривається і вже не дописуєте. Власне, читаючи в інтернеті, готуючись до нашої розмови, я читала, що завжди вас називають, що ви пишете для підлітків. Чи є такі твори, що ви пишете, от, власне, ви говорите, що вони є і дорослі можуть читати? Чому саме от багато журналістів там, чи інших співрозмовників з вами називають вас поет, скажімо, письменник, який пише тільки для підлітків? Ну, це, мабуть, через те, що перша книжка, яка в мене вийшла друком видавництві «Старого Лева», це була книжка, збірка дитячих оповідань «Новенька та інші історії». І, власне, почалося все з цієї книжки, і тому, мабуть, ну, і вже так взяли і почали вже так говорити. Так. А кримінали якісь ви пишете? На кримінальну тематику, щось такого? Ні. Не пробувала. А вірші чи писали? Чи все? Вірші писала в дитинстві, це були білі вірші, неримовані. Потім в підлітковому віці я щось там намагалася римувати, але ну, дару до поезії в мене не було. Тобто я не писала. Скажімо, про підлітків написали першу книжку. І є такі де книжки, які ви теж пишете і для підлітків, і для дорослих. Чи зробили ви щось таке, скажімо, у підлітковому віці, про що вам зараз, скажімо, можливо, соромно? Ну, є такі моменти, коли я, отримавши погану оцінку, десь намагалася її гумкою витерти і виправити на гарну оцінку. Були випадки, коли я підбивала своїх друзів втекти з уроків. Ну, такі були. Хоча з вигляду я була дуже така сумирна, дуже пристойна, старанна, дуже гарно навчалася. Тобто складала позитивне враження. Але от таке бісеня в мені сиділо, яке іноді. От, власне, пані Оксано, пишете ви там, скажімо, про в одній книзі ви описуєте то горбату дівчинку, в іншій ще одну дівчинку. Такі психологічні твори, скажімо, оповідання. Чи не було вас такої думки? Зараз в нас в Україні йде війна, скажімо, відкрито на сході. Чи не було вас написати, скажімо, про тих підлітків, про тих дітей, які перебувають на лінії вогню, щоб ці діти, які, скажімо, зараз живуть в мирному житті, зрозуміли ту психологію, як їм там важко? Ну, чесно кажучи, така думка була, але я за неї поки що ще не взялася. Напевно, я ще не доросла до неї. Власне, напевно, мусить визріти. Ну, це важка тема, та, але кажу, спілкуючись з вами, ви завжди така психологічна тематика. І кажу, ну, цікава тема взагалі написати було б, щоб ці діти, які в мирному житті живуть, все-таки зрозуміли, що там важко на лінії вогню, і дати зрозуміти. Власне, пані Алло, пані Оксано, в кожній книжці, коли ви пишете, що ви хочете донести, скажімо, до читача, що повинен зрозуміти читач? Чи для підліткового ви пишете, чи ви пишете, скажімо, для дорослого? Що він повинен зрозуміти, що повинен винести собі, прочитавши вашу книжку? Ви знаєте, я ніколи собі такої мети не ставлю насправді, коли я пишу. І чому я пишу це? Мені приходить просто ідея. І я занурююся в той світ, я творю свій світ. І просто той світ відкриваю його читачам. І, напевно, ну як це не парадоксально, але, напевно, читачі мені відкривають мій твір. Бо іноді, напевно, я не зовсім усвідомлюю, що я вкладаю сама в той твір. А вже ті, що прочитали, можуть мені якісь такі моменти розповідати, я для себе зовсім з іншого боку відкриваю той твір. Тобто в такому плані. Чи брати ви участь в якихось міжнародних літературних, скажімо, конкурсах? Коронація слова, плюс ще якісь такі великі. Ну, свого часу я брала участь в міжнародному літературному конкурсі «Гранослов». Це було в 2006 році. Власне, з цієї повісті «До сивих гір». Угу. Я стала дипломантом цього конкурсу.
на коронацію слова я теж надіслала. Не знаю, який буде результат, але теж спробувала. Тобто пробуєте брати різні участі. А власне, чи писали ви російською мовою, чи все-таки пишете українською? В дитинстві... І якою легше? В дитинстві я писала російською мовою, тому що це був вплив телебачення, книжок, які переважно були російською мовою. І в мене, тобто однаковою мірою, як я писала українською мовою, так і російською. І в мене ті зошити ще з дитинства зберігаються. Зараз, напевно, я настільки не володію мовою досконало, як я володіла в дитинстві. А, тобто вже в цьому така якась проблема? Воно вже десь і втрачено, і, чесно кажучи, напевно, якоїсь поетики я би не відчула. Це було б штучно, якщо б я взялася писати російською. Тобто книжки у вас зараз видаються всі українською мовою? Так, так. А скільки взагалі в вашому дробку вже є виданих книжок? Це... Три книжки. Три книжки. Три книжки. Тобто до Сивих гір. Чотири. Тобто новенька та інші історії, кав'ярня на розі, до Сивих гір і птахи завжди повертаються. Що зараз пишете? Зараз пишу роман. Про що він може відкрити таку ж? Це містичний твір. І там така теж містика, трішечки експресіоністична і трішки психологічна. Угу. Тобто десь там теж воно на рівні якогось там напівбожевілля, і чи це справді, чи не справді, тобто перетинання там і паралельного якогось світу, тобто такі якісь моменти. Ну і розповідь ведеться від першої особи чоловічого роду. Мені дуже цікаво писати від імені чоловіка. А що вас наштовхнуло таки писати твір, такий, скажімо, роман? Ну, мабуть, моя естетика. Бо я дуже люблю старі речі, речі з історіями. Я люблю руїни, люблю замки, люблю старовину. І, мабуть, це все воно якось прагнуло десь виплюснутися. А взагалі де берете, скажімо, натхнення писати? Натхнення, справжнє натхнення, якщо бути так щирим, я відчувала в дитинстві. Тобто це були якісь такі неймовірні відчуття. Після того я такого не відчувала ніколи, я досі того не відчуваю. Але це було таке відчуття, яке переповнювало, і коли я брала зошита до рук, і воно з мене лилося. Я не замислювалася, про що я пишу. У мене не було якихось мук творчості. Це все просто виливалося з мене. І в тому був якийсь такий особливий кайф. А зараз трішки по-іншому. Зараз я вже зважую. Але все одно, що може надихати? Мене дуже надихають мандрівки, природа. Якісь зустрічі з людьми. От я дуже люблю людей, які відрізняються від інакших людей. Тобто це можуть бути бомжі, це можуть бути диваки. Тобто спілкуючись з ними, ви собі щось берете, якусь так, за історію? За... Я просто стільки відкриваю для себе і бачу в тих людях іноді таку глибину. Це може бути звичайна, проста сільська людина, сільська жінка, яка раптом відкриває свою душу, там така глибина, там така поетика. І від того спілкування з такою людиною стільки задоволення, що ти не відчуєш його від такого задоволення від спілкування з якимись ерудитами чи інтелектуалами. Це не до порівняння. Не порівняти. Власне, ви коли пишете книжку, ви спочатку, скажімо, пишете на листочку, чи все-таки набираєте? Чи як на комп'ютері, чи як вам легше її писати? Я відразу набираю, але бувають моменти, коли в мене нема доступу до комп'ютера, тоді я можу в записнику собі, от прийшла якась ідея чи думка, чи хочеться щось записати, бо воно втрачається. І я стараюся це занотовувати, щоб це зберегти. А власне, розкажіть про свої літературні подавання. Хто ж читає ваші книжки? Ви читаєте свої книжки, чи все-таки краще когось іншого вам почитати? І взагалі, кого ви читаєте? Чи я читаю свої? Власне, чи свої, так. Чи я перечитую їх? Так. І ще, власне, кого ви ще читаєте? Які вам подобаються твори, романи? Кого взагалі ви читаєте? У мене дуже різноманітні уподобання. Улюблений мій автор – це Михайло Булгаков, «Майстер і Маргарита». Це твір, до якого
з часом повертаєшся і знову повертаєшся. Я його перечитувала тричі. Я дуже люблю Хвильового, Домонтовича. Теж автор, який дуже вплинув на мене, це Володимир Набоков. Власне, отим психологізмом, в нього дуже така проза психологічна, з підзмістами, підтекстами, з якимись символами. Ну, мабуть, на мене вона дуже вплинула. Дуже люблю Кнута Гамсуна, Кафку. Ну, теж люблю і детективи іноді почитати. Мені подобається магічний реалізм Ізабель Альєнде Маркес. Теж мені дуже подобається Карлос Руїс Сафон. Тобто у вас різноплановий. А власне, ви кажете, що «Майстер і Маргарита» ви читали декілька разів. Чи було у вас таке, щоб ви хотіли написати, видати щось схоже самі в такому плані, в такому романі, в такому чомусь? Ну, мабуть, мого таланту би не вистачило. Власне, ви кажете, читала три рази, переглядала, думаю, можливо, ви хотіли щось таке. Просто в тому творі кожен раз відкриваєш щось нове для себе, щось раптом, що не помітилося, не прочиталося, десь не зрозумілося минулого разу, тут раптом щось по-новому починаєш бачити, розуміти. От, власне, пані Алло, пишучи свої книги, свої оповідання, про що, на вашу думку, скажімо, який внесок ви робите в українську літературу? Ну, я навіть не знаю, що на це питання відповісти. Ну, я просто сподіваюся, що мої твори когось вражатимуть, щось викликатимуть, якісь добрі емоції, якийсь катарсис. Бо я впевнена, що ну, ці твори на це здатні. А власне, чи часто ви пишете для школярів? В мене є одна збірка «Новенька та інші історії», це 20 оповідань, і є ще наступна збірка, яка ще не видана. І від якогось часу я вже припинила писати. Ну, не знаю, можливо, це якась буде перерва і я повернуся. Якась в мене така ідея крутиться в голові, але вона поки що ще не визріла. І, власне, теж героїм будуть, ну, чи це буде дівчина, чи хлопець, чи якесь товариство таке, тобто підлітків. І щось таке буде пригодницьке, але от воно мені наразі ну, ще не викристалізувалося. От, власне, ви говорите, що ви пишете роман. Чи презентуєте ви все-таки його в Рівному? Ну, якщо він не вийде в світ, думаю, що... Ну, за вашою задумкою, приблизно якого плану, скажімо, там має бути така книжечка, роман? Ви маєте такі... на увазі за обсягом? Так. Ну, поки що важко сказати. Важко. Тільки на стадії початку, мабуть. Так. Ну, не зовсім початку, але, напевно, якась менша половинка вже написана. Але я не знаю, куди мене заведе далі. Тобто... Ну, можливо, ця мандрівка на Рівненщину. У вас все-таки, ви кажете, що вас надихають писати мандрівки. Можливо, ця мандрівка вас надихне, і ви... Місяць-два, і ви його закінчите, цей роман писати. Це було дуже добре. І приїдете знову до нас в Рівненщину, і презентуєте цю книжку, і ми з вами поговоримо ще раз. Я вам дякую, пані Оксана, за розмову. Дуже приємна розмова. Вам тільки успіхів. Дякую. І приїжджайте до нас на Рівненщину знову презентувати ще деякі книжки. Дякую, з задоволенням. Нашим глядачам нагадаю, що це програма «Пряма мова». Гість-студії письменниця зі Львова Оксана Сайко. У студії для вас працювала Ярослава Музичко. Бережіть себе та залишайтеся з нами.